На вокзалі Миколаївської залізниці зустрілися два приятелі один товстий, другий тонкий. Товстий щойно пообідав на вокзалі, і його губи в маслі лисніли мов стиглі вишні. Пахла від нього хересом і флердоранжем, а тонкий щойно зійшов з вагона і був нав'ючений чемоданами і картонками. Пахло від нього шинкою і кавовою гущею. За його спини визирала худенька жінка з довгим підборіддям, його дружина і високий гімназист з прижмуреним оком, його син. Порфірій вигукнув товстий, угледівши тонкого. Чи ти це, голубчику мій, скільки зим, скільки літ? Матінко, здивувався тонкий. Миша, друг дитинства, звідки ти взявся? Приятелі тричі поцілувалися і дивилися один на одного очима повними сліз. Обидва були приємно здивовані. Любий мій почав тонкий після поцілунків. От не чекав, от сюрприз. Ну та глянь же на мене гарненько, такий же красень, як і був, такий же душечка і чепурун. Ах ти, господи, ну що ж ти, багатий, одружений. Я вже одружений, як бачиш. Це ось моя дружина Луїза, уроджена Ванценбах, лютеранка, а це мій син, Нафанаїл, учень третього класу. Це Нафаня друг мого дитинства, у гімназії разом учились. Нафанаїл трохи подумав і зняв шапку. У гімназії разом учились, продовжував тонкий. Пам'ятаєш, як тебе дражнили? Тебе дражнили геростратом за те, що ти казенну книжку цигаркою пропалив, а мене і Фіальтом за те, що я ябедний. Хо-хо-хо, дітьми були. Не бійся Нафаня, підійди до нього ближче. А це моя дружина, уроджена Фанценбах, лютеранка. Нафанаїл трохи подумав і сховався за батькову спину. Ну, як живеш, друже? спитав Товстий, захоплено дивлячись на друга. Служиш де, дослужився. Служу милий мій колеським асесором. Уже другий рік, і Станіслава маю. Платня погана, ну та Бог з нею. Дружина уроки музики дає, я портсигари приватно з дерева роблю. Чудові портсигари по карбованцю за штуку продаю. Якщо ж то бере 10 штук більше, тому розумієш знижка. Перебиваємося сяк так. Служив, знаєш, у департаменті, а тепер сюди перевели столу начальником, по тому ж відомству тут буду служити. Ну, а ти як? Либань уже стацький, га? Ні, голуби мій, бери вище, сказав товстий. Я вже до таємного дослужився, дві зірки маю. Тонкий раптом зблід, скам'янів, але скоро обличчя його покривилося в усі боки. Широчезною посмішкою. Здавалося, що від обличчя і очей його посипались іскри. Сам він зіщулився, згорбився, звузився, його чемодани, клунки картонки стиснулись, поморшилися. Довге підборіддя дружини стало ще довшим. На витягся струнко і застибнув усі гудзики свого мандира. Я, ваше превосходительство, дуже приємно. Друг, можна сказати, дитинства, і раптом вийшли в такі вельможі. Хи-хи, ну годі, поморшився товстий, навіщо цей тон? Ми з тобою, друзі, дитинства, і до чого тут це чиношанування? Та як же ж, що ви, захикикав Тонкий, ще більше зіщулившись? Милостива увага вашого превосходительства, ніби житидайна волога. Це ось ваше превосходительство син мій, Нафанаїл, дружина Луїза, лютеранка певним чином. То все хотів було заперечити щось, але на обличчі тонкого було написано стільки благоговіння, солодощів і шанобливої кислоти, що таємного радника занудило. Він одвернувся від тонкого і простяг йому на прощання руку. Тонкий потиснув три пальці, уклонився всім тулубом і захикикав, мов китаєць, хи-хи-хи. Дружина усміхнулася. На Фанаїл шарпнув ногою і впустив картуза. Усі троє були приємно вражені.